Згадуючи страшні події 2014 року, шану загиблим героям Майдану прийшли віддати і мукачівці. Квіти, патріотичні стрічки та свічки. Героїв Небесної Сотні в місті над Латорицею пам'ятають. Згадували всіх – загиблих, поранених та зниклих безвісти. Сьогодні, щоб дійсно бути патріотами Христа, то потрібно любити свій народ, свої ближні, свою батьківщину. 106 синів України, гордо дивлячись в очі смерті, з дерев'яними щитами і з пластмасовими касками на голові, пішли боронити свою ідею, державу, віру, мову і надію в краще майбутнє. Не обійшлося без гімну Революції Гідності, без символу тих трагічних подій – пісні «Пливе кача». Мукачівці не приховують сліз при згадці того етапу революції, тих молодих людей, що так віддано і ціною власного життя відстоювали свободу та честь свого народу. Я дуже вражена за наших дітей, за всіх. Я не можу навіть вам сказати. І ви маєте, діти нам там були, я не знаю, що б я зробила. Прийшла вшанувати тих померлих, що за нас віддали своє життя. Дуже тяжко. Слава Україні і слава героям Сотні Небесної. Пам'ятаємо ті події, як дивилися по телебаченню, що переживали дуже важко. Сумно. Сумно, що загиблі люди. Шкода, просто шкода. Сьогодні прозвучало немало слів вдячності та подяк загиблим героям, які, однак, не повернуть життя цвіту нації. Наскільки вдасться українцям винести уроки з цього трагічного періоду новітньої історії України, покаже час.